Вимога нації! Ні, капітуляції! Вимога нації! Ні, капітуляції! Факели, вогнища, плакати з гаслами та патріотична музика. У Дніпрі більше 300 дніпрян, серед яких і громадські активісти, бійці АТО, волонтери. Вийшли під облдержадміністрацію, аби звернутися до місцевої та центральної влади. Прийшла сюди з метою згадати самі і нагадати владі, що якщо якісь вчинки не відповідають бажанням і поклику населення, то вони потім можуть закінчитися, ну так, як вони закінчились тоді в буремному 13-14 році. Волонтерка та учасниця акції Олександра Каладжиєва відвідує майже кожну акцію протесту у Дніпрі. У День гідності та свободи вона прийшла сюди, аби вшанувати пам'ять бійців та донести думку народу владі. Ми не здамося окупантам. Я буду приходити на такі акції, і поки ми не звільнимо кожний клаптик нашої землі, я буду виходити і буду показувати, що я громадянин своєї вільної держави. Я маю право на те, щоб висловлюватися, тому що це прописано в Конституції України. Акцію прийшли підтримати і представники церкви. Дмитро Поворотний каже, релігія має бути з народом, та він хоче підтримати країну в нелегкий для нас час. Саме до цього і ми, християни, покликані стати переможцями. Переможцями не людини, переможцями не особи якоїсь, а переможцями неправди і зла. І хочеться якраз повернути увагу на ці акції і поставити ці пріоритети. Кульмінація мітингу – спалення прапорів країни-агресора та Радянського Союзу. Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Проти руського міру, проти Савка. Ми виступаємо. Нам потрібна вільна, незалежна Україна. Наша Україна, а не ту Україну, яку нам намагаються нав'язати. Цей мітинг не останній, заявили організатори. Найближчим часом учасники акції будуть мітингувати під офісом президента. Марко Ручка, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».